Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Центральна виборча комісія скасувала реєстрацію колишнього регіонала Андрія Клюєва та відеоблогера Анатолія Ширія кандидатами в народні депутати на позачергових виборах у парламент. Таке рішення ухвалили на засіданні Центральної виборчої комісії. Нагадаю, ЦВК уже відмовляла Клюєву і Ширію в реєстрації, але касаційний суд зобов'язав ще раз переглянути їхні документи. Суд вказав, що доказів їхнього перебування поза межами України недостатньо. Після цього Центральна виборча комісія вдруге їх зареєструвала. Вчора на театральному майдані Тернополя відбулася акція протесту. Її організувала коаліція громадських організацій «Тернопільський центр реформ». Це була відповідь на рішення ЦВК про реєстрацію кандидатами у нардепи Клюєва і Ширія, повідомив член коаліції громадських організацій Тернополя Святослав Абрамюк. Ось відео, як це відбувалося. Кандидата у народні депутати. Таке ж рішення ЦВК. Ми зібралися сьогодні тут для того, щоб висловити наш протест, а також, можна сказати, показати нашу позицію в тому, щоб служби, щоб як і суд, так і Центральна виборча комісія, так само і Генпрокуратура, Служба безпеки України об'єдналися разом, щоб надати всі необхідні докази і щоб суд прийняв необхідне рішення для того, щоб вони не брали участь у виборчих перегонах. Тому що, окрім того, що вони, звісно, не проживали тут в Україні, вони є відверто представляють інтереси Росії. І також цей самий блогер українофоб Шарій, він говорив, що взагалі Західна Україна – це не є українці, і що це просто такий мікс поляків і угорців, і що українці не мають такої нації взагалі. Ми якраз тут розповідаємо всім цю історію, чому так відбувалося, які були події, і що до цього призвело, щоб люди також навіть, які тут проходять мимо, які не чули про цю акцію, але також, щоб знали більше, і щоб чи в соцмережах, чи навіть між собою це обговорювали і були проти цього. Слава Україні! Зупинилися, тому що живу в місті Тернополі і вболіваю за його долю, так як і за всю Україну, бо ми є частинка України. А акцію вважаю правильною, тому що вибори, які вибороли молоді люди для себе, їх, я думаю, трошечки починає отверезувати, можна так сказати. Тому що все те, що було, та й залишається, помінялися тільки королі. От і все. В Тернопільському господарському суді триває засідання в справі про передачу на баланс обласної ради приміщення тернопільської аптеки номер 78, що на вулиці Руській. 13 червня відбулося підготовче засідання в цій справі. Це засідання мало відбутися 6 червня. З клопотанням перенести підготовче слухання звернулася до суду представник відповідача Тернопільської міськради Аліна Сухарська. Представник позивача Тернопільської обласної ради Світлана Піган і представник третьої сторони, керівник Тернопільської обласної аптеки номер 78 Ольга Жируха, не заперечували. Це засідання перенесли на сьогодні, повідомила Надія Борда, суддя Тернопільського господарського суду. За словами завідувачки аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державної виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, в приватне орендування. Заплановане на 19 лютого виселення аптеки номер 78 в Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Парубія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. 21 лютого Тернопільська облрада звернулася до господарського суду області з позовом до відповідачів міської ради і виконавчого комітету. Позов про визнання недійсним рішення виконавчого комітету за 2007 рік, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міськради. Провадження відкрили 18 березня, розповіла завідувачка аптеки Ольга Жируха. Зараз на сьогоднішньому засіданні перебуває наша кореспондентка Анжела Шова. Тож репортаж з місця події. Дивіться у випуску новини о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своєму екрані. Розважальну інформаційну акцію організували сьогодні біля пам'ятника Іванові Франку в Тернополі працівники поліції. Так вони відзначили четверту річницю від дня створення Національної поліції України, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За моєю спиною 15 працівників поліції області розповідають тернополянам про свою роботу, катають дітей на велосипедах та фотографуються.
Тернополянка Лілія Корольова, вихователька у літньому таборі, на святкування прийшла з дітьми. Каже, про цей захід їм розповів один з батьків таборовика. Сказав поліцейський, що це окуляри, це коли ти вдіваєш, що ти стаєш, як коли п'яний водій їде за рулем, то в нього він от настільки він бачить дорогу. Відчуття незвичні, тому що йдеш і враження таке, що трошечки пливе все під ногами і досить незвично, чесно вам скажу. Таке враження, що все плаває. Просто йдеш якомусь такому, аж руки трясуться, не знаю чого. Коли знімаєш окуляри, вже все реально, настільки чітко все бачиш. Іванна Ярема з Козівського району пригадала історію, пов'язану із поліцією. Один раз я їхала в автобусі, і якийсь п'яний до мене пристав. І була жіночка, яка мені дала місце, виявляється, це з Тернопільської поліції. І вона його втихомирила. Сказала, не чіпай тут людей сьогодні, ти мужчина. І сказала йому так, щоб ти більше в автобусі так не поводився. Показала йому посвідчення, і він втих. Мені дуже сподобалося, бо тому, що сьогоднішня поліція дуже культурні, ввічливі люди. Інспектор зв'язків з громадськістю Олеся М'ялковська каже, захід організували за кошти громадських організацій. Ми вийшли на центральну площу міста для того, щоб поспілкуватися із людьми, дізнатися їхню думку про поліцейський, той рейтинг довіри або недовіри, який в нас існує, чому так трапляється, що, наприклад, люди хотіли би ще від нас, ми відповідно, що би могли запропонувати людям. Для діток організовані різного роду конкурси, вікторини, роздаємо невеличкі призи, як солодкі, так і книжечки для читання. Це була перша частина сюжету про розважальну інформаційну акцію від поліції. Повний матеріал дивіться о 17-й годині. Зазначу, за словами Олександра Богомола, День національної поліції України відзначається 4 липня. Цього дня у 2015 році в Києві запрацювала патрульна поліція. В Тернополі патрульна поліція запрацювала 12 березня 2016 року. І на завершення про спорт. 90 учасників з 15 областей України, Польщі, Молдови і Румунії взяли участь у 7-х всеукраїнських змаганнях пам'яті президента Федерації греко-римської боротьби Євгена Ворка. У турнірі змагаються спортсмени в 10 вагових категоріях, їм від 17 до 20 років. Цей турнір – один із відбіркових етапів на чемпіонат світу серед молоді, розповів співорганізатор змагань Андрій Телебан. І на екрані, власне, кадри зі змагань. У греко-римській боротьбі оцінює це положити завдання, положити свого суперника на лопатки або виграти по технічним діям по балах. Міністерство сім'ї, молоді та спорту запрошені 20 кваліфікованих суддів, які будуть обслуговувати ці змагання. І також є 10 суддів з міста Тернополя. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Побачимось!